У Павлограді померла третя жертва серійного вбивства, що сталося ще всередині жовтня. Нагадаємо, двоє п'яних молодиків під виглядом поліцейських напали на трьох безхатьків і вимагали зізнатися у крадіжках. Віктор Тур, один із бідолашних, помер на місці. Серце ще одного зупинилося вже в лікарні. Залишаючи місце злочину, душогуби влаштували підпал. Кілька тижнів лікарі боролися за життя 40-річного Дениса, але чоловік від численних опіків та розриву багатьох внутрішніх органів помер. За підозрою у вчиненні потрійного вбивства поліція затримала двох друзів. Один – студент з Кривого Рогу, інший – син місцевого судді та вже колишній студент Дніпропетровського університету внутрішніх справ – 20-річний Богдан Кравченко. Враховуючи тяжкість скоєного, молодикам загрожує пожиттєвий термін ув'язнення. Ми підтверджуємо смерть останнього потерпілого. Обидва підозрювані знаходяться в СІЗО міста Дніпра. Їм вручено письмове повідомлення про підозру у скоєнні ряду злочинів. Це навмисне вбивство, замах на вбивство та тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Триває досудове розслідування.